Вітаю, товариство! Мабуть, ви знаєте, що педагоги – це такі люди, які люблять усе систематизувати і аналізувати, а от філологині іще й шаленіють від правил. Власне, тому я вирішила сьогодні розказати про ті 5 правил, які вдалося засвоїти мені цього року, адже цей рік був, мабуть, найважчим не лише у моєму житті, а й у житті цілої країни. Тому вмощуйтеся зручніше. Я Катерина, ви на каналі Пані Вчителька, і ми починаємо. Я добряче затямила, що заперечну частку не варто писати не лише з дієсловами. Не хвилюйся, не панікуй, не мовчи, не забувай, а власне з усім російським. Музикою, культурою, літературою, власне, будь-чим, що хоча б якось стосується країни, назва якої всупереч усім правилам нині пишеться з маленької літери. Аудіювання як окремий вид контролю навчило мене аналізувати інфопростір, уважніше слухати і уміти виокремлювати головне серед почутого. Також я навчилася швидко перебирати в голові усі можливі і неможливі варіанти і, головне, приймати рішення зважено, швидко і бажано, щоб ці рішення були, звичайно, правильними. Та найголовніше – це те, що я затямила, що ніколи за будь-яких умов чи обставин не можна ігнорувати сигнал повітряної тривоги. До речі, оцю навичку аудіювання я прокачала в собі досить непогано. Я навчилася слухати і читати не тільки вдумливо, а ще й швидко, як, мабуть, і всі інші українці. Окрім того, навчилася у собі конденсувати, накопичувати усю свою лють, при цьому не розгубивши своєї людяності. Комічна – це окремий вид зброї, категорія, яка не дає віддатися у руки страху і відчаю у останні 10 місяців. Цікаво, що за методичкою предметом комічного є хибні та уявні цінності, у нашому випадку псевдоцарів, за якими ми спостерігаємо останні 10 місяців. І найкраще – це те, що ті царі дуже бояться бути висміяними. Тому, будь ласка, длубаймо цю скалу. Протягом цього року я виявила необхідність перечитування. Не для задоволення, а для чіткого усвідомлення якихось буденних речей. Наприклад, де шукати розклад евакуаційних рейсів? Де найближче бомбосховище? Коли вимкнуть світло? Де можна набрати води? Скільки коштує термобілизна чи, наприклад, генератор? Де можна знайти найближчий пункт незламності? І от відповіді, точніше, шукання відповіді на це запитання і навчило мене перечитувати і, відповідно, навчило й терпіти. Протягом цього року я зрозуміла, як це. Відчайдушно вірити у нашу армію і в кожного свідомого українця. Вірити, що 10 гривень, які ти задонатив у фонд притулення отого Байрактара, дійсно, неодмінно і якнайшвидше наблизять нашу перемогу. Вірити, що обереги, зроблені дитячими руками у шкільному бомбосховищі під час повітряної тривоги, дійсно вбережуть наших воїнів на фронті. Вірити, що повідомлення «У мене все ок» зовсім скоро стануть не просто заспокійливим, а реальністю. Це 5 правил, які вдалося засвоїти мені. І дуже сподіваюся, що вони комусь обов'язково стануть
у пригоді. Цікаво, чи вдалося і вам закарбувати якісь свої принципи? Якщо так, то напишіть їх у коментарях, а я з цікавістю їх чекатиму і обов'язково прочитаю. Мені ж лишається привітати вас із прийдешніми святами і побажати миру, злагоди та вкотре запевнити, що все обов'язково 100% буде Україна. Пам'ятайте, що сьогодні українські серця зупиняють кулі, аби настало мирне завтра і збулися пророчі слова класика. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Побачимося у новому році. Щасливо!